Позиции после третьей минуты. Первый – Утря. Второй – Толпыга. Третий – Сиренко. Четвертый – Спинацій. Пятый – Бакумен. Олексій Голубчик на чемпіонат приїхав з Києва. Хлопцю 14, він майстер спорту та учасник європейських змагань. Радіокерованими моделями займається 7 років. До старту, каже, їх налаштовують, перевіряють двигуни, кріплення, змазують шини. В Миколаєві Олексій виступатиме в двох класах. Модіфіт – це клас. Модіфіт – це клас без обмежень на мотор і взагалі на швидкість. І на Стоктрасіті 5, де є обмеження в моторах і в швидкості. Якщо не буде налаштована модель, далеко на ній поїхати ми не зможемо. Якщо ти їздити не вмієш, але модель налаштована, таке ж. Звичайно, добре, коли вправно їздиш. Раніше був дуже великий розрив. Могло бути два лідери, які випереджували на коло, на два. Зараз всі їдуть в боротьбі. Одна помилка і все, ти внизу списку. Переможцем п'ятихвилинного заїзду стає той учасник, який зробив більше кіл, говорить головний суддя змагань, президент Національної української федерації автомодельного спорту Віктор Качур. На сьогоднішній день збірна команда України є чемпіоном світу, є срібним призером чемпіонату Європи і володарем Великого кубка Європи. Це коректна боротьба. Заборонено удар ззаду, заборонено зрізання траси, проїзд не по траєкторії та заборонено несвоєчасне виконання вимог суддів. У кожній спробі стартувало по 10 моделей. Вік учасників також не обмежували. Гонщики керували з пультів, стоячи на спеціальній вишці. А до початку перегонів трасу обливали солодкою водою. Навіщо, розповідає голова Миколаївської федерації автомодельного спорту та один з найстарших учасників чемпіонату Анатолій Єфимов. Для того, щоб забезпечити максимальне щеплення з дорогою. Звичайно, можна було б замінити сиропом з цукром, але та солодка вода має такі інгредієнти, котрі допомагають прибити пилюку в пори. Тому на поверхні лишається лише чистий асфальт, пил не підіймається. Адже швидкість моделей на прямій сягає більш ніж 100 км на годину, не дивлячись на те, що машинка за розміром як іграшка. Щодо вартості моделі, для початкового рівня, говорить, стартова ціна від 4000 гривень. Професійні моделі коштують дорожче – від 1000 доларів. Казалось би, якби готова машинка. Здавалося б, готова машинка, але потрібно виставити певні налаштування, сетап для моделі, для певної траси. Налаштувань дуже багато, крім розвал сходження, є ще донстопи та ряд специфічних елементів регулювання, котрі дуже важкі. Для цього треба специфічний вимірювальний інструмент, тому що долі градусів треба вловити. Є траси короткі, є траси довгі, тому кожну модель треба налаштовувати під кожну трасу. Чемпіонат з перегонів на трасі в Парку Перемоги триватиме до 7 липня. Організований захід за підтримки Миколаївської обласної організації Товариства сприяння оборони України та Миколаївської зразкової автошколи. Дуже довгий час при нашому товаристві не було гуртка, гурток автомодельного спорту не працював. Але ось нещодавно ми прийняли рішення відновити роботу гуртка на базі Миколаївської зразкової школи, яку очолив Анатолій Єфимов. Так, в тяжкий час, але я вважаю, що люди і діти, особливо ті, яких цікавить автомоделізм, заслуговують як мінімум поваги, а як максимум нашої допомоги та підтримки. Катерина Балієва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.